Указом президента України від 30 листопада 2016 року номер 531 батальйону оперативного призначення військової частини 3066 присвоєно почесне найменування батальйон оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького з врученням відзнаки президента України. У джерел створення батальйону я мав високу честь бути разом з вами. Я пам'ятаю той день присяги, пам'ятаю очі відновленої Української національної гвардії, його першого командувача, генерала Полторака і генерала Арлєрова, який зараз з честю продовжує цю почесну і високу місію. Слава та всенародне визнання здобуті вашим батальйоном, здобуті в боях, оплачені дуже дорогою ціною, життям 25 бойових побратимів, які загинули в боях, кров'ю 82 бійців, які отримали поранення. Ми пам'ятаємо їх. Ми вшануємо кожного з них. І серед тих, кого ми пам'ятаємо, Герой України, генерал Кульчицький, який в критичний для долі держави момент опинився в епіцентрі подій. Взяв на себе тягар відповідальності за формування боєздатних підрозділів новоствореної Національної гвардії України. Суворий час вимагав саме таких людей, спроможних поєднати професійну компетентність, бойовий досвід, глибокий патріотизм, відданість присязі, надзвичайну особисту хоробрість і готовність до самопожертви. Всі ці якості повною мірою були притаманні генералу Кульчицькому. Смерть командира стала важкою втратою для офіцерів, які знали його багато років, для добровольців, які за короткий період встигли визнати його авторитет і величезний бойовий потенціал. Я вдячний всім тим, хто назавжди зберігає в серцях пам'ять про свого командира. І ваше щире прагнення увічнити його ім'я в назві батальйону реалізувалося в указі президента України, який я щойно підписав. Я вітаю особовий склад батальйону імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького з врученням відзнаки. Я бажаю, щоб кожен з нас на своєму місці щоденно наближував ту мету, заради якої віддали своє життя сотні воїнів-гвардейців. Міцна незалежність і процвітання української держави, щастя і добробут її народу. Слава Національній гвардії України! Слава Україні!